В Доманівському районі вшанували пам'ять загиблих євреїв під час Другої світової. На Снігурівщині катували та вбили чоловіка. Доброго дня, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення загрожує 49-річному жителю Снігурівщини, якого підозрюють у катуванні та вбивстві 60-річного чоловіка. Тепер прийдеться на колінах в церкві стояти. Он упав. Отут. Я набрав раз води, пух на нього. Он дупля відбиває. Я опять до нього достьобуюсь. Дідюшка лежить руками, ножом немножко, і утюг присутствував, і я включив його, пішов. Ну, коротше, водою отлив. Ви його питали? Ну, так. Да. У ході проведення слідчо-оперативних дій співробітники управління карного розшуку встановили особу підозрюваного. Ним виявився неодноразово судимий за майнові злочини місцевий мешканець. Зловмисник зізнався, що коштів на життя не вистачало. Тому, почувши про те, що односелець отримав гроші за здачу в оренду земельних паїв, вирішив їх забрати. Катував жертву праскою та бив руками і палицею, аби отримати зізнання. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили йому про підозру у скоєнні умисного вбивства з корисливих мотивів. Санкція статті передбачає покарання від 10 років позбавлення волі аж до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Нагадаємо, 10 вересня у Снігурівці у власному будинку було знайдено тіло 60-річного господаря із зовнішніми ознаками насильницької смерті та слідами катування. Найбільша козацька булава в Україні – бої гладіаторів та народні танці. На оглядовому майданчику археологічного городища «Дикий сад» відбувся захід Героя України крізь віки. Свято приурочили до дня народження Миколаївської області. Тетяна Шмакова – гостя свята. Говорить, сподобався одяг акторів. Ось вони, хлопчики, захоплені. Подивіться, як вони одягнені, як вони займаються цим. Це вже добре, що ось ця молодь, вона дійсно чимось цікавим займається. Мені дуже приємно. Участь у реконструкціях беруть члени історичних клубів з міста та області. Тут зібралися асоціація реконструкторів Миколаївщини і наше вільне козацьке товариство з області. Тут представлені хлопці з Вознесенської, з Нового Бугу, наші миколаївські козаки. Наша мета – показати героїв, захисників України, людей, які билися на цих землях, жили на цих землях. Ті культури, ті прошарки культури, ті прошарки бійців, які були тут із початку заснування цих земель, тобто від варварів, від кимерів, від тих людей, які тут були, до українських наших вільних козаків, до сьогоденних наших бійців-захисників нашої України. Розпочались бої. Отже, дуже ризикований бій зараз, ви бачите, між нашими варварами. Подивимося, хто переможе. Дуже досвідчений боєць чи його молодий опонент. Махер зараз атакує Мордилона, який озброєний великим щитом. Сергій Касьянов в образі гладіатора брав участь у двобоях. У мене образ гладіатора, який представляє Демахера, він, ну, як можете бачити, в кольчугі, два поножі, стальний шлем і два мечі. Один кривий клинок, другий прямий. Кривий клинок зветься Сіка, він для того, щоб заходити в противнику за щит і колоти його. Після двобоїв козацькі розваги. Антоніна Квасниця в клубі козаків, її звуть Тоня Козачка, виконала танець зі зброєю. Пляс, який показує бойовий танок з бойовими рухами, використовуючи зброю, ну, справжню загострену, тобто бойову. Показали миколаївцям і 100-кілограмову козацьку булаву. Її автори говорять, що більшої та важчої в Україні немає.
Один з тих, хто її створював, Юрій Шевченко, розповів про значення цього символу. Це 20 шипів і 21 великий, 19 районів області і 20 місто Миколаїв. От так от 20 шипів – це є єднання громад Миколаївської області і спільна мета. Чоловіки намагаються підняти булаву. Один, два, три, чотири. Атмосфера, ось ця енергетика, ось ці приємні емоції мені дуже сподобалося. Дівчатам пропонували танець з хусткою. По-перше, не підготовлений, тому важко, але цікаво спробувати, особливо з чоловіком, козаком, який спробував, потрібно було відібрати косинку, старалася, як намагалася, щоб все ж таки перемогти. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Доманівському районі вшанували пам'ять 54 тисяч знищених євреїв у концтаборі, що знаходився між селами Доманівка та Виноградні Сади. У селі Виноградні Сади біля пам'ятника визволителям збираються жителі села, школярі, делегації з Миколаєва, Одеси та Сполучених Штатів Америки. Щороку тут відзначають День визволення Південно-Західної України від нацистських окупантів. Під час румунської окупації з 1941 по 44 роки територія входила до складу Трансністрії. Лунає гімн України. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ірий Роман служить панахиду. Як твоє серце сіле слово, цей син сподухані пісно, і во віки віков. Сквер у селі Виноградні Сади віднині носитиме назву родини Блануца – праведників світу. Тут відкрито і меморіальну дошку сім'ї, яка врятувала не одне життя. Біля меморіальної дошки Світлана Дудар. Жінці вручили пам'ятну відзнаку. Вона добре пам'ятає, як її батьки також рятували єврейських дітей. За те, що ми спасали євреїв, за те, що мама їсточки їм носила. Вони в нас були, була в нас жінка із двома дітками. Своїх двоє дітей, а двоє діточок були в неї прийомні, були дітки, вони в нас у конюшні були. Батько мій забрав 30 чоловік із Доманівки, бо він був старостою. Узяв сюди їх на роботу, щоб вони тут робили. Каже, я спасу їм життя. Ну, а дітей же ж треба було ховати. Та вже ж попід хати батько сказав, що забирайте тих дітей. Тоді, як уже прийшли наші, скоро. Та вже тоді вони повиходили. Батька судили, дали батькові 25 років. Врятовані єврейські діти не забули про її сім'ю, говорить Світлана Дудар. Батько сидів в Одесі, вони все время їздили, все время возили передачі батькові. Тоді після вже 48-му году приїжджали сюди до нас. Після мітингу в селі Виноградні Сади – вшанування пам'яті у селі Богданівка. На місці масового поховання 54 тисяч вбитих людей. Пам'ятник Холокосту тут встановили у 91-му році. Тиждень тому його пошкодили невідомі. Тут читають молитву в пам'ять про всіх загиблих євреїв у Європі. Нас пам'ятає Господь вся душа общин Дома Ізраїля в ізгнанні в Європі, які були передані пламені в годи катастрофи. 6 мільйонів мужчин і жінок, дівчат і мальчиків, юношей і дівчат, стариків і младенців, убитих і уничтожених з ужасною жорстокістю. Павших на мати. Мітя Биков сьогодні єдиний, хто вижив у концентраційному таборі тут, у Богданівці. Півтора роки з родиною в 33 людини я був пригнаний до цього місця масових вбивств. Побачивши пошкоджений пам'ятник із намальованою свастикою, відчув нестерпний біль, каже Мітя Биков. Я відчув розірване серце. Ми робимо щось для цього місця. Це для того, аби жила пам'ять. Я розумію, що покладаючи камінчик або квіти, я віддаю моїм предкам, які загинули тут. І, відповідно, можу сказати, що ми висадили тут 127 дерев. Уявіть собі, через роки, якщо тут виросте гай, і своїм шумом буде доносити світові про ті жахи, які були.
Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної єврейської громади, бачив пошкодження на пам'ятнику тиждень тому. Втім, щоразу бачити це боляче, говорить чоловік. Кожний раз, коли приближаєшся до пам'ятнику. Щоразу, коли наближаєшся до пам'ятнику із такими понівечними табличками пам'ятними, з цією свастикою, з цими мерзенними написами, щоразу відчуваєш біль та відчай. Адже стільки років ми відзначаємо визволення від фашизму, від нацизму. Та, здавалось би, дійсно закінчилась війна, і вона забрала з собою цей слід. Здавалось би, нацизму. Але все ж таки його зерна сходять в різних варіантах. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Поки це всі новини. Наступний випуск о 17:00. На все добре.